Мистецькою феєрією, зітканою з постанов та художніх інсталяцій, зустрічали учасники всеукраїнського семінару практикуму з музейної роботи учні 120-ї школи. Діти презентували гостям міста арт-акцію «Краса врятує світ» та ознайомили їх з експонатами свого музею. Криворізький музейний досвід, підхід до збереження культурологічного надбання українського народу є цікавим і заслуговує на розповсюдження, вважають учасники семінару. Є родзинка, є унікальний момент, який можна, я думаю, поширювати, поглиблювати і вдосконалювати. Сам напрямок такого індустріального туризму, який би давав можливість людині проїхатися по таким потужним місцям і не лише подивитися на макетах, які неймовірно унікальні, це правда, але і, можливо, мати можливість так заглянути за авансценою, подивитися, що, власне, там, як відбувається саме це виробництво, теж було би корисно. Акцент був зроблений на національне патріотичне виховання, оскільки це важливо і актуально на сьогодні, це без слів всім зрозуміло. І ось та робота колосальна, яка ведеться саме у навчальних закладах районів і міст обласного підпорядкування, дає змогу побачити той масштаб, в який залучені в першу чергу діти. І це головне. Учасники семінару практикуму ознайомились з роботою гімназій та шкіл міста. Ганна, представниця Київського міського центру туризму, краєзнавства та військово-патріотичного виховання молоді, узагальнила враження гостей. Він такий багатогранний, такий цікавий. Я вперше в Кривому Розі, але я навіть не знала, наскільки це гарне і молоде, творче місто, у якому живуть такі прекрасні люди.